дуже смачний сік. Настільки сподобався, що ми практично за декілька днів майже його вже допиваємо, ці всі 3 літри. Прибула нова іграшка, бабуся передала Каролінці. Я її одразу примостив на її цьому стелажі. Це є пральна машинка, має ще такий от пральний порошок. Там всередині є гачки, ну не видно, потім Каролінка прийде, покаже. Ой, киця впала. Тут навіть відкривається оця от шуфлядка і є кнопка. Тобто під музику воно ще має крутитися. Думаю, їй має це зайти. Тож і від 3 котів, так як вона любить. Я навіть не знаю, як його звати. Коржик, Компот, можете написати в коментарях, ну, хто любить той мультик. І тут зразу їй примостив з Лего. Оці от її різні всякі коврики, рушнички, щоб нам змогла це використати і попробувати, чи буде прати, чи ні. Навіть Софії інтересно, і Теді. Думаю, і вам інтересно, так що зараз переодіваємося і біжимо за доцею в садочок забирати її. А що там є? Ага, киця, все, і Софія, всі впали в обморок, тому що в Каролінки щось є. Будемо відкривати. Тут намальовано, що має музику, світло, і всі деталі рухаються. Відкриваємо. Хопа. Класно. Дивися, що це пральний порошок. Так, відклали. Давай, витягуй. О, а це пральна машинка. Там можна відкрити то колесо. Отак треба. В цю сторону і тягни до себе. Оп. А що там є всередині? Ого. Вішечки. Вішечки. Класно. Так, заливай туди. А може тут треба? Та там все відкривається. Дивись. Наливай. Налили. Все, закривай. Можеш закинути, дивися. Ого! Клас! То ще з музикою, і воно крутиться? Крутиться! Кинь одяг, щоб попрати. Давай, ті вішечки нам не треба прати. Одяг давай закидай. Де він там у нас є? Так, він весь брудний. Все, порошок влила. Так. Все. Все попралося, можна витягувати. І де будеш вішати, щоб сушилося, чи воно зразу й сушить? А тепер на ці гачки треба повісити, щоб воно висохло. Добре? Давай. Розкручуй. Ну, хай буде так. О, бач, мама зараз тобі покаже, як треба. Треба пропихнути через ті дирочки. Бач? Оп. О. Все, і так можна повішати, щоб сушилось. Клас! А можна я хочу? На. Пробуй. Дивись. А що тепер робити? І так пропихаєш. Давай, витягуй там. Тягни. О, все, стоп. Бачиш? Клас! То вже попрали, воно сушиться. А це розкручується чи ні? Ні. У нас оцільна та пляшечка. Там бачиш, як одяг є ще брудний. Так, клас. Так, можна таку закрити, включити кнопочку і воно крутиться. Посидувати. Ну давай це ще попери. Так, закрили. Там треба сильно відкрити ту шуфлядку. І навіть пальчик туди не влазить. О, бач, мамі є ногтики, мамі легше. Вливай порошочок. Так, відкриваємо. Давай я ще попробую. Тут кнопочка, дивись, дійсно працює. Я думав, що вона так просто заклацується. Ну,
Ну, давай, пери, пери. Я просто не дивилася ззаді тої коробки. Я поняв. Зараз вона, як побачить ту коробку ззаду, то вона скаже, що вона хоче тут повністю все. Така от праска, пилисос. Оце в тебе вже є. Машинка, щоб шити одяг. І ще бачиш все-все-все. Таке прикольне. Оце хлібчика. Оце хлібчика хочеш такого? Прикольно. Тобі сподобалося, Каролінка? Так. Класна іграшка? То тобі бабуся подарила. Давай, знімай того бодіка з нього. З нього все знімається. Ти вже не раз то знімала. Особливо, коли була ще менша. Ми що не одінем той бодік на мішку Теді, то він постійно голий валявся. Все, зняла. Все, у нас велике прання сьогодні. Так. Ти бачила, яка темна хмара наступає? Хоча по дорозі ще купили отаку от кілограм, чи тут 2 кілограми черіків. Тепер лишилось тільки їх з'їсти. Хто знає, як це називається? Шпарагівка. Шпарагівочка. І нарешті купили перший раз кукурудзу. Ну, супер вибрали. Класно. Не стара, молода, не потріскана. В принципі, супер. І всі, здається, суперові. Вона навіть мені чуть-чуть нагадує на мраморну таку, дуже-дуже солодку. Треба вибрати так, щоб була отак, як от тут. Є жовті-жовті, подекуди білі. Такі різнокольорові, то вони самі-самі солодкі. Так що будемо їсти сьогодні ще кукурузку. Ні, туди не кидайте, що? Воно як перепереться, той маленький, то він поломиться. Треба то колесо закрити, закривай. Ще ні. Ще ні, ще мама не докидала бодіків брудних. О, а там теж музика є. Він коли попереться, теж співає музика. Мама лайфхак. Вона заливає пральний порошок не оці от полички, а зразу напряму на одяг. Подивилися ті всякі інстаграми, тіктоки. І вже теж так використовує. Бачиш, тут теж музика є, Каролінка. Класна музика. О, мама вже включила. Все. Так, бачу, ботик уже сушиться повністю. Ясно. О, Кароліна тим часом витягнула ту поличку. І що, там всередині пусто? Ага, там пусто всередині, нічого нема. Ти помаленьку розбираєш, та? Правильно, машинку. Ні, ну колесо вже не витягнеться, не витягай, бо далі поломиться. Ну, іграшка, я думав, буде на пару хвилин, а насправді вона вже не так довго бавиться. Що ти тут таке маєш? Фасолька, а там всередині фасольці є горошки. Горошки? Горошки-бобошки є всередині. Якщо посвітити, дивись, береш фасольку і таку освітиш на сонечку, і там видно, що всередині щось є. Горошки. Горошки є. Зараз дай тубу та якась з гусеницею. Ай, що гаряча? Ай-яй-яй, пече. Пече в ручки. Ах, зараз будемо пробувати. Можу сказати, вона десь так. З 10 на 6. Ну, чуть ліпше в середньому. Ну, але не є така, що вау, супер. Бо деколи буває таке, що купляє, то відірватися не можна. Потім ще раз там ту саму магазин купляти, поки є. Самий головний дегустатор наш. Ого! То ти так допалась, як тобі? Смачна? Ну, якщо ще смакуєш, значить тобі смачна.
Як картопля фрі? Ну, похожа. Така міні-картопелька фрі. Смачного.